Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головне. На Широколанівському полігоні тривають командно-штабні навчання. Жорстоке поводження з тваринами. У зоозахисниці вилучили 3 собак. Миколаївські спортсмени повернулись з чемпіонату з тхеквондо. На Широколанівському військовому полігоні тривають двосторонні командно-штабні навчання. 28-ма окрема механізована бригада наступає, 59-та обороняється. За наказом командира 1-го батальйону 28-ї бригади, одна з бойових машин виставила димову завісу, імітуючи пересування ротних колон. Мета – вести противника в оману. Ми, так мовити, наступали, робили відволікаючий маневр, кидали димові шашки, щоб наша техніка, нашого батальйону могла спокійно переправитися через річку і пройти в наступ далі. Думаю, що виконали, на 100 не скажу, але на 90% точно. Задум діє. 59-та наносить удар, чим марно витрачає боєприпаси. Для цього проводиться навчання, для того, щоб навчитись. Тобто кожна людина має право на помилку, тобто може помилитись, да? І не помиляється той, хто нічого не робить. Я кажу, да, не маже той, хто не стріляє. Тобто кожна людина може прийняти і хибне рішення, і недоцільне рішення, але це для цього і ці навчання проводяться, для того, щоб людина зрозуміла свою помилку, да, і врахувала на майбутнє. Передова група захопила плацдарм. Бойові машини піхоти зайняли позиції для оборони. Поки навчання тривають, офіцери обох бригад, що беруть у них участь, говорять, не так важливо, хто формально переможе. Важливий саме досвід і практичні вміння. Пройшли всі відповідні рубежі, було зіткнення з противником, який нас спостерігав. І найголовніше питання – це здійснення форсування та заняття плацдарму, яке ми виконали. І на даний час, під час оперативної паузи, плацдарм знаходиться під нашим контролем. Головна мета командно-штабних навчань – злагоджена робота та відпрацювання взаємодії командних ланок. Відпрацьовується нова програма, щоб взаємодія йшла. Зараз більше уваги йде на управління підрозділами командирів відділень, головних сержантів зводів, командирів зводів, командирів рот. Вже, в принципі, хлопці у нас, як то кажуть, бойові вже, да? Тобто не перший рік на війні, то вже, в принципі, де противник, сектора обстрілу, це вже знають. Зараз відпрацьовується управління з цим всім. Навчання ще тривають. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаївщина. У Центральному районному суді міста Миколаєва продовжили розгляд справи щодо вбивства жінки на Аляутському узвозі. Сьогодні судді мали прийняти рішення щодо продовження запобіжного заходу підозрюваним. Судове засідання розпочалось не в повному складі. На слухання справи не з'явилось жодного з 3 адвокатів обвинувачуваного Артура Вацмана. На суді його мати пояснювала причину неявки захисників. Я спілкуюсь з захисниками. На позаторному засіданні Варчук сказав, що всі далі засідання у нього з вами Аби прийняти рішення, суд викликав незалежного державного захисника, який представляв інтереси обвинувачуваного. Після перерви та заслуховування обох сторін суд постановив для Івана Пигорєва та Артура Вацмана продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. На такий же термін продовжиться й домашній арешт у Єлизавети Семерікової. Наступне судове засідання відбудеться 2 вересня. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, в ніч 1 серпня 2018 року на Аляутському узвозі до смерті забили жінку та забрали з її тіла цінні речі. Правоохоронці затримали 3 одеситів з підозрою у вчиненні правопорушення. За версією слідства, 2 чоловіків та дівчина через сайт знайомств знайшли потенційну жертву для пограбування. Під час зустрічі розпочалась сутичка, жінку вбили. Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі за умисне вбивство.
Своєчасна ветеринарна допомога тваринам не надавалась. Собаки визначені та потребують індивідуального догляду. Сьогодні в Центр захисту тварин надійшов офіційний висновок Миколаївської державної лікарні ветеринарної медицини після огляду трьох тварин, вилучених у миколаївської зоозахисниці Лідії Шуст. Завтра на неї подаватимуть заяву до поліції. Комісія мала звільнити приміщення, яке незаконно займала Лідія Шуст. І передати його в власність міста, треба було забезпечити безпеку працівників комісії. Ми приїхали, працівники місцевого ЖЕКу вскрили фіртку, ми зайшли на територію, там виявили трьох собак. От, ці три собаки були забрані на КП, от, стан їх був жахливий, умови тримання жахливі, собаки напівголодні, вода би якась була в мисці, але не свіжа, кругом бруд, фекалії. Зокрема, на лікування собак, які зараз знаходяться в Центрі захисту тварин, збирали гроші в соцмережах. Попри це, своєчасна допомога тваринам не надавалась. Це офіційний висновок ветеринарної держлікарні. Тварини у край занедбаному стані, говорить ветлікар Сергій Мовчан. У однієї тварини було виявлено враження верхньої щелепи, там наскрізний отвір, трохи далі носового дзеркала. І виходить ще травма нижньої щелепи, там, ну як не верхньої щелепи, тільки з сторони слизової оболонки. Ну, дана тварина на даний момент в неї там гнійних процесів ніяких немає, але ж це, ну, тварина не може споживати нормально їжу, пити. Ну, їй потрібен догляд людини. В основному були зарощі переломи. У однієї тварини перелом на зап'ясті, передня права кінцівка. У іншої враження було, скоріш всього, тазостегнового кісток. Зараз тварини як інваліди. Тобто вони не можуть самі якби нормально ходити, тобто вони кульгають. Вартість лікування щелепи одного з псів складатиме щонайменше 20 тисяч гривень, говорить лікар Сергій Мовчан. Додає, при надходженні тварини були боязливі та агресивні. Для того, щоб вони адаптувались, потрібен час та догляд. Ми подаємо заяву в поліцію на жорстоке поводження з тваринами, тому що то, що ми побачили, це в чистому вигляді, це жорстоке поводження. Тобто це залишення собак без нагляду, це не надання їм медичної допомоги. Ну, це, скажімо так, не по-людськи, то, що ми побачили. Ми намагалися зв'язатися з зоозахисницею Лідією Шуст. На телефонні дзвінки жінка не відповідає. Забрати тварин також не намагалась. До мене на зв'язок вона не виходила. Я не знаю, подальша доля цих тварин. Тому що без індивідуального догляду вони не мають шансів на те, щоб вижити. На КП, на жаль, ми не можемо забезпечити необхідний ветеринарний медичний догляд за одною з тварин, якою пробита щелепа. Там потрібна достатньо складна операція, наших можливостей тут не вистачає. От. Дві інших будемо шукати або на прилаштування, або якщо не знайдемо, куди прилаштувати, ніхто не захоче їх забирати, тоді у сроки визначені законодавства проведемо евтаназію. Тобто я не бачу іншого шляху. Термін до евтаназії тварин, про який говорить Олександр Голобродський, складає 2 місяці. Забрати собак з території комунального підприємства може будь-хто. Лідія Шуст також може озвучити на нашому телеканалі свою версію щодо стану тварин. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Учні початкової школи з 1 вересня носитимуть світловідбиваючі жилети в темну пору доби. Таке рішення раніше ухвалили навесні під час проведення всеукраїнської координаційної наради з питань безпеки дорожнього руху. У Миколаєві такі жилети вже отримали 5 шкіл в рамках національної програми з попередження дорожньо-транспортного травматизму «Traffic Challenge». Загальноосвітня школа номер 43 імені Костянтина Ольшацького – одна з тих, кому вручили сигнальні жилети. Навчальний заклад знаходиться неподалік від проїжджої частини. Ідучи на екскурсії, школярям доводиться переходити дорогу, розповідає заступниця директора школи Олена Рябенко.
Якщо ми виходимо, то ми обов'язково беремо якісь опознавальні речі, щоб водії зупинялися, ми чергуємо, але ж ми гадаємо, що ці жилети і ці нарукавники допоможуть нам при переході доріг, коли наші діти йдуть на якісь заходи. Ми часто ходимо в бібліотеку на проспекті Корабелів, наші учні часто їздять до музеїв, до кінотеатрів. І класним керівникам буде зручніше, якщо ми зможемо видавати їм ці речі для відвідування міських заходів. У світловідбиваючому комплекті 8 жилетів та 20 нарукавників. Надіваю іменно на руки, тобто там їх багато, либо один, либо два. І також жилет, який діти надівають. Тобто сама національна програма «Трафік Челлендж», щоб там написано попередження дорожньо-транспортних пригод молоді. Тобто діти їх надягають, вони дуже такі яскраві, зі світловідбиваючими елементами, тому на дорозі будуть помітні. Мета світловідбиваючих елементів – запобігти дорожньо-транспортному травматизму серед дітей, говорить поліцейський Олександр Федоров. Молодшому поколінню нагадати правила дорожнього руху, усвідомити їх щодо ПДР та нагадати вже дорослим поколінням про їх відповідальність щодо ДТП та інших пригод. Саме тому нам було надано певні жилети та світловідбиваючі елементи, які ми згодні передали школам. На даний момент отримали 5 шкіл ці жилети та світловідбиваючі елементи. З 1 вересня іншим школам, які є в списку, ми вже передамо. Але ми не просто приїхали в школу та їх віддали. Тобто ми провели заняття з учнями школи, нагадали їм правила дорожнього руху, як себе поводити в тій або іншій ситуації, розказали, для чого потрібні світловідбиваючі елементи та жилети. І якщо вони будуть йти на екскурсію зі школи або виходити за межі школи з викладачами, вони надягали, водії їх бачили та вони вже були помітними для водіїв. Цьогоріч на Миколаївщині до першого класу йдуть 12 301 школяр. У Департаменті освіти і науки сподіваються, що держава забезпечить сигнальними жилетами безпеки усіх першачків. Проте директорка департаменту Олена Довиченко говорить, поки що такої інформації не отримували. Володимир Гройсман зазначив, що ці жилети отримують у вересні всі учні початкової школи за рахунок державних коштів. Тому ми сподіваємося, що настане вересень і ми ця ініціатива буде реалізована в життя. Поки що інформації конкретно ми ще не отримали. Ну, як звичайна річ. Тому я переконаний в тому, що це дасть можливість нам дуже багато дітей захистити. І от ми починаємо ще одну таку традицію. У нас є пакунок малюка, а є от ще такі жилети. Так що так. У вересні світловідбиваючі елементи мають отримати ще 5 навчальних закладів міста, 3 дитячих садка та 2 школи. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 1 листопада Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкриватиме 93-й театральний сезон з виставою «Одруження» за п'єсою українського письменника Миколи Гоголя. Зараз в театрі тривають репетиції. Режисер вистави – литовець Лінас Маріус Зайкаускас. Спектаклі грають лише жінки. У шекспірівський час усі ролі в театрі виконували чоловіки, навіть жіночі ролі. Джульєту грав чоловік, Офелію грав чоловік. Я подумав, що чому б тут не зіграти одним жінкам? Хто краще знає про одруження і розуміє всю цю проблему? Це, звичайно, тільки жінки. Ну і, звичайно, жінки найкраще можуть зіграти чоловіків, цих дурнів, які таки не можуть одружитися. Річ не той. Ірина Тубальцева грає роль головного нареченого Подколєсіна. Говорить, грати чоловічу роль складно. Поки що важко, тому що ми ще не розуміємо до кінця чоловічу натуру. Щоб жінка зіграла чоловіка, це дуже важко. Це не тільки перевтілитися, а розуміти, мислити як чоловік. Але це дуже цікаво і показується, знову ж таки, проблематика того, як чоловіки бояться одруження, бояться бути одруженими, обов'язки, які лягають на плечі. Репетиція вистави триватиме ще 2 тижні. Крім неї, в новому сезоні на основній сцені покажуть 7 вистав та 2 на малій сцені. Також до початку нового театрального сезону в театрі провели ремонтні роботи. Встановили пандуси при вході та в самому театрі. Побудували вбиральню для людей з інвалідністю, говорить директор театру Микола Берсон. Ми підняли, там навіть не побачити, весь мрамор
і зробили так, що колиска прямо в'їжджає в театр. Ну, нашій будові 100 років. Ну, нема зайвого приміщення. Я пішов на те, що повністю переобладнав коридор акторський, убрали східці, зробили в'їзд такий, зараз можна в'їхати, розширив туалети і ну, зробили по всіх правилах. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Спортсмени збірної України з тхеквондо, які брали участь у чемпіонаті світу в Узбекистані, сьогодні повернулися до Миколаєва. Кореспондентам Суспільного розповіли про результати змагань. Чемпіоном світу з тхеквондо серед кадетів вперше став спортсмен із Миколаєва. Захід проводили з 7 по 10 серпня в Ташкенті. У ньому взяли участь спортсмени з 53 країн. Григорій Хазяїнов був старший тренер цієї збірної. І результат цієї роботи – третє командне місце в світі серед чоловіків. А в Миколаєві – це вперше в історії наша золота медаль на чемпіонаті світу. 10 серпня, в завершальний день кадетського чемпіонату світу з тхеквондо, 14-річний миколаєвець Сімур Мірзоєв завоював золоту медаль. Чемпіон світу – це найвище досягнення спортсменів віком до 15 років. Усі суперники були сильні. Найлегшим був перший бій зі спортсменами з Монголії. Я виграв із рахунком 61-9. Такої кількості балів за бій не здобув на цьому чемпіонаті жоден спортсмен. Найважчий був третій бій з іранцем. Я виграв з рахунком 29-20. І в фіналі з рахунком 21-8 переміг спортсмена з міста Тайбей. Я їхав туди здобути титул чемпіона. Я розумів, що це мій перший і останній шанс як кадета. Дякую тренерам, батькам за підтримку. У чемпіонаті світу брали участь тхеквондисти 2005-2007 років народження. До складу збірної України з тхеквондо ввійшли 20 спортсменів із 7 областей. Миколаїв, окрім Сімура Мірзоєва, представляла Олександра Лабузова. У передостанній день чемпіонату Олександра програла бій суперниці з Узбекистану і завоювала 5-те місце. У першому раунді я вигравала, у другому раунді я почала пропускати, і у третьому раунді я програла у 2 бали. Якщо ти один раз програв, то в інший раз треба не здоганяти. Старша сестра Олександри Лабузової Марія в 2014 році стала першою миколаївською спортсменкою, яка взяла участь у кадетському чемпіонаті світу і представляла Україну в Азербайджані. Це взагалі був мій перший турнір і за кордонами. Я вважаю, що я виступила гарно. Я виграла 2 бої і стала 5-ю у своїй ваговій категорії. З 31 липня по 3 серпня 2019 року тхеквондистка Марія Лабузова брала участь у чемпіонаті Європи з єдиноборств серед студентів у Хорватії і завоювала срібло. Я провела 4 бої, 3 виграла і, на жаль, на золотому балі поступилися іспанці. Це була як підготовка до чемпіонату Європи серед молоді, який буде у Швеції. А про тренера можу сказати, що він теж немалий вклад зробив у цю перемогу, тому що він постійно мене підбадьорював і сказав, що я це зможу, і я це змогла. Тхеквондо – це молодий вид спорту в Україні, але наша збірна досягла великих висот у цьому спорті. Тетяна Бакуцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цей час. Бажаю вам перемог та вдалого завершення вечора. На все добре.